Внаслідок масованої ракетної атаки росіян у ніч на сьогодні, на 11 квітня, повністю знищена Трипільська ТЕС. Про це повідомив голова наглядової ради ПАТ «Центренерго» Андрій Гота. І за його словами, усі працівники, які були на зміні під час обстрілів, вони живі. Внаслідок влучень сталася масштабна пожежа в турбінному цеху. Наразі на підприємстві тривають роботи з локалізації вогню. Наразі ПАТ, точніше, «Центренерго» втратило 100% своєї генерації. Я нагадаю, що цієї ночі окупанти атакували дронами та ракетами якраз таки об'єкти енергетики, влучили в підстанції Укренерго і об'єкти генерації в Одеській, Запорізькій, Львівській, Харківській та Київській областях. Загалом атакували також 2 теплоелектростанції компанії ТЕК, серйозно пошкоджене обладнання підприємств і продовжують завдавати своїх ударів по енергетичній інфраструктурі України. Ще раз, на Київщині Трипільська ТЕС повністю знищена. Принаймні, таку інформацію зараз подають у керівництві ПАТ «Центренерго». Повністю вся горить. Вогнеборці зараз намагаються локалізувати, загасити вогонь. Наслідки загалом того, що 100% її потужностей, 100% генерації втрачено, ми будемо знати трохи згодом, коли вдасться побороти вогонь. Ситуація, зрештою, напружена, тому що окупанти вирішили повністю, знову ж таки, занурити нас у пітьму, для того, щоб у тому числі вплинути на ситуацію із військово-промисловим комплексом. Але росіяни, як в Укренерго повідомляють, завдали масованого удару по об'єктах енергетичної інфраструктури. Ворожими ракетами і дронами були пошкоджені підстанції та об'єкти генерації, ще раз нагадаю, в Одеській, Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській областях. І також додають, що на Харківщині зараз застосовані графіки аварійних відключень. Наразі в інших регіонах обмеження споживання не застосовувалося, але наслідки цієї атаки, ще раз кажу, будуть вже підраховані остаточно, коли вдасться впоратися із наслідками якраз таки атаки цієї, коли вдасться загасити вогонь, розібрати повністю всі завали, остаточно подивитися, якими потужності є на цей момент після оцих російських атак. Словом, ситуація насправді надзвичайно критична. Росіяни продовжують свою терористичну тактику і терористичними методами продовжують завдавати ударів по території нашої країни. На сам кінець цієї інформаційної години традиційно є для вас повідомлення про збір. 24-й канал збирає 310 тисяч гривень на Ford Transit. Це бус. Він піде для Донецького прикордонного загону, які зараз знову ж таки стоять на сході. Вони були в Бахмуті, в Часовому Яру, зараз були на відновленні, знову повертаються до бою, і їх треба забезпечити всім необхідним. Треба докупити в тому числі колісну техніку, цивільну, це бус Ford Transit, яким вони зможуть доїжджати на позиції, довозити боєприпаси, займатися евакуацією поранених, швидко маневрувати між вогневими точками і там певними своїми підрозділами, взводами чи ротами і так далі. Словом, техніка дуже потрібна, техніка допоможе їм ефективно, якісно і, головне, швидко виконувати свою роботу, добиратися на ті точки, які їм треба. Зрештою, фінальне застосування і використання цього буса визначать уже самі хлопці, тому що це залежатиме від специфіки виконання їхніх завдань. На цей момент зібрано 20% від необхідної суми, і ми дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до цього збору. Саме завдяки вашим донатам вдається закривати найрізноманітніші збори. Ми з вами збирали на автомобілі, збирали на дрони, на антидрони, на ремонтні машини, збирали навіть на гранатомети. Ми на все з вами вже збирали, і на цей раз треба зібрати на автомобіль, тому що їх потрібно у великій кількості і потрібно це робити завжди. Ще раз нагадаю, 20% уже є. Задонатити можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там.